Oh my God! What is that? Многообіцяючий початок, не так? Якщо ви думаєте, що я вам тут збираюся показувати запрещенку, то... Я б, звісно, хотіла, але ні. У Ютубі є свої правила на це. Не переживайте, можете до екранів запрошувати своїх батьків, все буде добре. Бо це був уривок, не побоюся цього слова, з легендарного шоу «Каламбур». Так що по-любому на це відео треба запрошувати батьків. Але перед тим, як ми згадаємо саме шоу, ми відправимося трохи в минуле. 1984 році було засновано ансамбль пантоміми та клоунади «Маски шоу». Це була одеська комік-трупа. І завдяки автору і художньому керівнику проєкту Георгію Делієву, в 1991 році світ побачив на телеекранах передачу «Маски шоу». Перший ефір відбувся на каналі РТР. Це, якщо що, сучасна Росія-1. На українському телебаченні де тільки не показували «Маски шоу». Це був і 1+1, новий канал, СТБ, Інтер, ICTV. Але перші українські канали, які почали транслювати це шоу, це було УТ2. Цього каналу вже давно не існує, його викупив 1+1. А також Інтер. І було це в 1996 році. Головними акторами, які, до речі, все ще виступають, являлися Георгій Делієв, Борис Барський, Наталія Бузько та багато інших. Через саме шоу хто тільки не пройшов, мати Василева, там цілий от такенний список акторів. І саме що цікаве, що також в ньому брала участь акторка Евеліна Бльоденс. І мені так цікаво зараз наблюдати за тим, яка вона патріотка Росії, з рахунком те, що ім'я їй зробило. Шоу, яке створили українці. Саме шоу було в стилі німого кіно, але моментами вони несли всякий бред, який супроводжувався титрами. Тільки деякі епізоди були розмовні. Взагалі шоу із себе представляло, як учасники потрапляли в різні життєві ситуації. Їх там так поносили по світу, що дай Боже, ви тільки погляньте. Маски в Колумбії, маски на свадьбі, маски на іменинах, маски в опері, маски... Я щось не поняла, чому в українській Вікіпедії все написано російською. В 1993 році «Маски шоу» зробили спільний проєкт разом з іншими знаменитими коміками і також одеситами – це шоу «Джентльмен». До речі, коміки, що грали в шоу «Джентльмени», являються заслуженими артистами України. Якщо ви думаєте, хто це, мать вашу, такі, то я вас запевняю, ви по-любому знаєте цих ребят. Адже вони створили те саме шоу, яке всі ми втайні дивилися. І це голі та смішні. Запахло розвратом. Дебют цього шоу відбувся в 2006 році на каналі ICTV. І щоб ви розуміли, це все була постанова. Взяли і все моє дитинство спаскудили. Ой, взагалі голі та смішні, а іще Тоніс в вечірній час. Це дві легенди нульових. Але як би нам не подобалося це шоу, повертаємося до маски. В 1995 році вони створили кабаре «Маски шоу», яке складалося з 17 серій. І, до речі, там брали участь кабаре-дует «Академія». Це, якщо що, дует Цикало і Лоліти. Знаєте, мені якось абсолютно все одно, хто там яку позицію має, але єдине, за кого мені болить, це за Лоліту, бо Лоліта для мене була айканік жінщина. Одеський композитор Константин Пенчковський написав всі музикальні треки з 1991 року по 1993 рік. І також той самий заглавний трек «Тумба». Також «Маски шоу» співпрацювало з одеською студією мультиплікації. Разом вони створили анімаційний серіал «Маски шоу». Я знаю, ну, такий собі продукт, але саме головне, от ви сидите, от сидіть далі. Вони разом створили «Уроки тітоньки сови». Здравствуйте, мої дорогі маленькі друзі! Ну та сама перната, яка вчила нас в дитинстві математики, англійської, етикету, літератури. Чисто жінчина-вундеркінд. Сова-вундеркінд.
Мені, до речі, потраплялися учасники маски-шоу в Тіктоці. Вони, виявляється, виступають в Одесі в домі клоунів, які вони самі і заснували. В нульових і в десятих роках Барського і Делієва часто можна було побачити на різних українських шоу. Також вони являються народними артистами України, а Делієв у 2017 році став членом журі Ліги сміху. Такі актори, як Постоленко, Волошин, Бузько Наталія, також являються членами дома клоунів. І Бузько Наталія теж народна артистка України, до речі. Комаров вже пішов з проєкту «Маски-шоу» і створив свою групу, яка називається «Отак». Я не берусь читати цю назву. Вони виступали в основному в Одесі, я навіть знайшла в інтернеті відривки. От уже 200 літа нас смотрить на город і грустить всіх на крыше одна. На даний момент дом клоунів приймає і інших артистів в тому числі. Наприклад, скоро там буде виступати Фелікс, а також Настя Зухвала. Блін, люблю її, вона така милашка. А також Венсди Адамс та Хагі Вагі у грі в кальмарах за 250 гривень. О, туди нам треба. Ні, я не хочу. Работать це не модно. На зйомках «Маски-шоу» познайомилися між собою тріо магазин «Фу», до якого входив Сергій Гладков, Тетяна Іванова та Вадим Набоков. Вони колись намагалися створити своє власне шоу, яке називалося «Сноу-шоу», але у них нічого не вийшло. А також дует «Солодке життя», до якого входили Олексій Агап'ян, а також Юрій Стецьковський. І, до речі, Евеліна Бльоденс – його колишня жінка. З 1994 року по 1995 рік разом вони їздили по Україні і намагалися заробити хоч трошечки грошенят. І коли вони приїхали на гастролі до Харкова, то там їх познайомили з керуючим телекомпанії «Приват ТВ». Вони вже давно мріяли про те, щоб відкрити своє шоу по типу як «Маски-шоу». І якраз таки вони сподівалися, що «Приват ТВ» допоможе їм з цим. Але для того, щоб зняти своє шоу, потрібні мані, лавешка, грошенята на стол. І тому ребята взяли кредит в Приватбанку, вдумайтеся, на 12 тисяч доларів, а виплачували з відсотками 40 тисяч доларів. Приватбанк, беремо і робимо. Програму з самого початку вони хотіли назвати в честь своєї компанії «Full House». Але в ітозі після нових зв'язків і знайомств з російським телеканалом вони перейменувалися вже в нам відомий каламбур. Дебют відбувся в 1996 році на каналі ОРТ. Це, якщо що, сучасний перший російський канал. В Україні же вони випускалися на Інтері в 1997 році. Спочатку зйомки шоу відбувалися в Харкові на базі телекомпанії «Приват ТВ». А потім перенеслися до Одеси. Каламбур сам по собі представляв збірку скетчів. І в одному епізоді могло бути декілька якраз таки цих скетчів. І ми якраз таки згадаємо парочку найпопулярніших. І перше, найлегендарніше – це «Село дурнів». Причому, знаєте, так цікаво, що якщо читати російську Вікіпедію, то там написано, що це сатира на російське і українське життя. А от якщо читати українську Вікіпедію, то там написано, що це сатира саме на російське життя. Тільки одне питаннячко, українська Вікіпедія, а вас не смутило, що головні герої живуть в українській хаті, а не в російській ізбі? Ізба – така сумнітельна споруда, їй-богу. Так от, глядачі розділилися на дві коаліції. Перша, яка запевняє, що це все-таки висміювання українців, а другий, що саме росіян. Тому що, окрім хати, там є і інші аспекти. Такі, як, наприклад, самогон, ведмідь, кокошник, балалайка і самовар. Так сказати, атрибутика саме російського народу. Я не знайшла інформацію про те, щоб учасники каламбур самі сказали, на кого це сатира. Тому сидіти тут і роздумовувати, розглагольствувати, вгадувати, на кого ж це все-таки був гумор, я не збираюся. Де, якщо чесно, я в дитинстві не вдупляла, що це на когось сатира може бути. Саме що цікаве, «Село дурнів» – це те саме сноу-шоу, про яке ми з вами вже говорили. Ті ж актори і ті ж персонажі. Змінилися тільки декорації і формат переписали під каламбур. Якщо я не помиляюся, то сноу-шоу знімали в Сибірі, тому, да, скоріш за все, з самого початку це все-таки була сатира на російське життя. Історія сама про мужичка, який живе зі своєю бабою. Ну, головних героїв так і звать, мужичок і баба, це як же не обзивательство від мене. І мужичок дружить з морячком, з яким вічно бухає. І от зразу в раз мужичок получає по макітрі від своєї баби сковорідкою. І от якраз таки завдяки цьому шоу я в дитинстві вважала, що це прямо
Жіночі зобов'язання – бити мужиків сковородкою. В принципі, я й не проти. Наступний скетч – це «Круте піке», де пасажирський літак «Бройлер 747» падає протягом 325 серій. Один пілот у нас вічно жартує про смерть, другий бідолага, господи простий, вічно терпить ці дебільні жарти. Також там є стюардеса і незрівнянна міс Пурпл в ролі міс Бурбл. І якось фіга, не пойми як, не так давно «Круте піке» завірусилося в тіктоці. Тікток взагалі таке чудне місце. Були ще ряд інших скетчів, а також перебивки. І якраз таки, наприклад, перебивки з тими самими руками, з яких ми почали це відео. І я тільки зараз поняла весь сенс цього дійства. Літом 2000 року на телеканалі ОРТ було прийнято рішення про кардинальні зміни гумористичних передач. І тому «Каламбур», «Маски шоу» і «Джентльмени» покинули ОРТ. «Каламбур» же перейшов до каналу РТР. Протримався там рік, і проєкт закрили. І що трапилося з учасниками «Каламбур» після? Набоков, це той, хто грав Маричка, я не зрозуміла, де він. Бо останні проєкти, в яких він брав участь, врахувались як українсько-російські. Я не могла зрозуміти. Так все-таки українські чи російські? Але його жінка Іванова Тетяна – це наступна учасниця «Каламбура». І якраз таки її останні роботи числяться як саме українського виробника. А також вона брала участь у одеському «Підкидьку». Це якраз таки проєкт «Маски-шоу». Я так розумію, що Тетяна проживає в Одесі, і, скоріше всього, її чоловік Набоков десь там вертиться, крутиться біля неї. Гладков – це той, що грав роль мужичка, став звукорежисером. Знову таки, він брав участь як і в російських, так і в українських проєктах. Тому де він знаходиться на даний момент, я не знаю. Це те, що стосується трійці магазина «Фу». А що сталося з дуетом «Солодке життя»? Олексій Агап'ян. Я була впевнена на 100%, що він проживає на території Росії. Бо всі його роботи – це були в російських серіалах і шоу. Він навіть брав участь у інтернах в 2011-му шоу, а також ходив на шоу Малахова. Але не тут так сталося, не так гадалося. Виявляється, що він проживає в Одесі. Він також брав участь у одеському «Підкидьку» і так само працює в Домі клоунів з іншими учасниками «Маски-шоу». Він був на території України під час повномасштабного вторгнення, і я так розумію, що на даний момент він все ще знаходиться тут. Він давав інтерв'ю з приводу війни, і мені дуже сподобалися отакі його слова. Це не спецоперація, але це не війна у звичайному розумінні цього слова. У війні є дві сторони, кожна з яких має зрозумілі цілі. А тут до тебе приходить армія під буквою «З» і говорить про якусь денацифікацію. І останній учасник Юрій Стецьковський. І він, до речі, брав участь у зйомках серіалу «Дружня сімейка». Знаєте, скільки болю приніс мені цей серіал? Його раніше показували на СТБ. І я була впевнена, що я його видумала, бо я його ніде не могла знайти. Я не зійшла з розума. Може трошки, але не зовсім. Коли в 2001 році закінчився «Каламбур», я почав робити серіал «Дружня сімейка». Це мене повністю захопило. Я хотів рухатися далі. Хоча кидати проєкт я не збирався, бо розумів, що ребята від мене залежать. Хотів усе поєднати. Але вони ревниво поставилися до того, що я йду в інший проєкт. А їх з собою не беру. І теж вирішили йти далі самостійно. Напевно, я тоді змалодушничав, бо хотілося попрацювати з іншими акторами та створити щось нове. Тепер шкодую, що так сталося. Взагалі, це російський проєкт, тому ми не будемо про нього більше говорити. Я просто рада, що він все-таки існує. Він намагався зняти серіал, який називається «Майор Пердунеско». Але не зміг дозняти якраз такі заподій 2014 року. І тому він вирішив підрізати цей серіал і випустити як фільм в 2022 році. І так як ніхто із нас нічого не чув про цей фільм, видно, він вийшов дуже геніальним. У нього були ідеї з продовження «Каламбура», і от що він говорив з цього приводу. Наразі веду переговори про вихід програми «Каламбур» через 25 років, у тому числі зі стрімінговими сервісами. Але поки що не зрозуміло, як це здійснювати. З одного боку, ми з Одеси. Українські канали в проєкті не зацікавлені. Для них «Каламбур» – російський продукт. А вихід у Росії може викликати дивні домисли про те, як ми ставимося до нинішньої політичної ситуації. Це якраз яскравий приклад того, коли ти не можеш оприділитися, на якому ти боці, і ти стаєш не потрібен нікому. Єдине, я не розумію, що чому українські канали вважають, що «Каламбур» – це російський проєкт. З якого такого диву? Брали кредит вони в українському банку «Приватбанк», виплачували цей кредит в український банк. Знімалося це все в Україні. Так чому це російський продукт?
тому що він транслювався на російських телеканалах, так маски-шоу також, джентльмени-шоу також. Але одні і другі являються заслуженими артистами України. Я вважаю так, якщо в якийсь проєкт була вкладена хоча б одна українська копійка, то це український проєкт також. От такі були шоу мого дитинства. Те, що відбувається з телебаченням зараз, якось, якщо чесно, грусть, печаль, тоска. У мене таке відчуття, ніби у нас монополізація 95-го квартала. Бо вся продукція на телеку – це 95-й квартал. Хоча що я хочу, якщо у нас зараз по телебаченню показують рекламу казино? Як чудесно. Далеко підемо. Взагалі, я рада, що існує альтернатива українського Ютуба і з'являються все більше і більше цікавих шоу, проєктів і комедійних шоу в тому числі. Я надіюся, що колись вони переберуться на телебачення і телебачення перестане бути таким нафталіновим. Всього хорошого!